Якщо комбінація цифр та літер важлива у номерному знаці автівки, варто скористатися онлайн-бронюванням. Послуга активно використовується і закарпатцями. Бронювання номерних знаків можна здійснити на сайті головного сервісного центру у кабінеті водія. Вартість даної послуги становить 360 гривень. Вартість платних номерних знаків складає від 4800 до 96 тисяч гривень. В поточному році громадяни України у регіональному сервісному центрі, головного сервісного центру у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатських областях скористалися 11 300 громадян. 25% – це закарпатці. Забронювати номерний знак для свого транспортного засобу можна на термін до 10 днів. Сплатити за вартість вибору та або комбінацію цифр і букв можна теж онлайн. Найпопулярнішою із комбінацій, звісно, є 3.01, 3.02 і до 3.09. Але дивимося з досвіду, що найчастіше громадяни бронюють саме номерні знаки за 4800 гривень. Щоб ознайомитись та забронювати номерний знак, власник чи майбутній власник транспортного засобу повинні авторизуватися у електронному кабінеті водія. Коли ми вже чітко знаємо, саме в якому сервісному центрі ми будемо отримувати послугу, ми дивимося, чи є в цьому сервісному центрі бажана комбінація цифр та літер. Якщо в даному сервісному центрі немає бажаної комбінації цифр та літер, ми можемо передивитися по інших сервісних центрах, які там є комбінації цифр та літер. Після чого вирішуємо, куди саме будемо їхати та за яким саме номерним знаком. Варто додати, якщо бронювання доступне онлайн, то забрати заброньований номерний знак треба особисто. Детальніше про доступні комбінації, алгоритм бронювання та відповіді на типові питання можна дізнатися на сайті сервісного центру.